Прикарпатці почали більше хворіти на гострі респіраторні вірусні інфекції. За останній тиждень кількість пацієнтів зросла на 30%. Занедужало близько 3000 осіб. В обласному лабораторному центрі кажуть, така тенденція спостерігається щороку після свят. І пік захворюваності ще попереду. Зниження захворюваності на гострі респіраторні інфекції тривали. Зазвичай вони в нас так позакономірно є в кінці грудня. Тобто 49-52 тиждень йде зниження захворюваності. Потім після свят перший-другий тиждень зазвичай він так низькі рівні, і далі вже після, починаючи з третього тижня, незначне йде підвищення. Ми зараз, у нас ріст почався з другого тижня, тобто зазвичай шостий-восьмий тиждень пік, значить цього року, можливо, і буде із п'ятого тижня пік захворюваності. При перших ознаках недуги медики радять не зволікати зі зверненням до сімейного лікаря. Він видасть скерування на проведення ПЛР-тестування на коронавірус. За минулу добу в області виявили 110 випадків цього захворювання. Ризики полягають у тому, що на початку ковід може мати схожі симптоми, як при ГРВІ. Люди не звертаються за допомогою та займаються самолікуванням. І як наслідок потрапляють до стаціонару у важкому стані. Є в нас звернення уже такі важкі, тобто всі киснево-залежні. Пацієнти, які приходять, госпіталізуються практично вже в період, коли вже мають наявні супутні захворювання, ускладнення, верніше. Тому треба обов'язково звернути увагу на те, що при перших симптомах гострої респіраторної вірусної інфекції все-таки треба звертатися до сімейного лікаря. А от діти наразі хворіють на ГРВІ значно менше, ніж дорослі. Фахівці пояснюють це тим, що завдяки канікулам і дистанційному навчанню вдається уникнути скупчень серед школярів. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.